стріляють, гатять і не відводять, а стягують важку техніку. Російські ставленики на Донбасі порушують Мінські угоди. Тристороння контактна група вийшла на відеозв'язок. Українська сторона наголосила, питання безпеки залишається ключовим. Також Київ порушив тему повернення Дебальцевого. Деталі перемов оприлюднила Дарка Оліфер, прес-секретарка другого президента України і перемовника в процесі Леоніда Кучми. Завтра діалог продовжать на найвищому рівні. Володимир Путін приїде до Німеччини. Після дуже багатьох перемов за участю експертів ми вирішили, мусимо вичерпати всі можливості, аби спробувати досягти прогресу. Маємо бути абсолютно чесними в оцінюванні становища, в якому перебуваємо. Ми, безумовно, не очікуємо будь-якого дива від завтрашньої зустрічі, але варто докласти всіх зусиль. У Берліні таки відбудеться зустріч у нормандському форматі. Володимир Путін підтвердив свій приліт лише сьогодні. За офіційною версією Москви, переконали Путіна полетіти його радники. Відзначимо, перемови лідерів Німеччини, Франції та України відбулися б і без російського президента. Петро Порошенко завтра буде в Брюсселі на міні-саміті Україна-ЄС. А вже за день там відбудеться зустріч європейських лідерів, де обговорять питання санкцій проти Росії.